Всі ми знаємо, що у кожного жанру кіно є своя особлива стилістика, яку ні з чим не сплутати. І зараз ми хочемо вам показати не просто ситуацію, а номер, де все буде відбуватися в обраному жанрі кіно. А от в якому жанрі продовжувати номер, обирати будете саме ви. Ваня, я Дімочку, Аню і Іру відправила до твоїх батьків. Тошу, Льошу і Гошу до моїх батьків, а Юру і Вову забрала Хрещена. Тож, враховуючи все це, може ми... Враховуючи все це, може хорош? Ваня, ну ти так драматизуєш, ніби у нас діти після кожного сексу з'являються. Слава Богу, ні. Бо ще двох я б не витягнув. Ти б про витягнув, краще мовчав. Браво, браво. Ну, слухай, ну все, не ображайся. Ну, правда, поки дітей немає. Давай влаштуємо шалену ніч кохання. І так, друзі, прийшов час обирати, в якому саме жанрі продовжувати цей номер. Варіант А – бойовик. Варіант Б – фільм жахів. Отож, оплески, хто за варіант А? Оплески, хто за варіант Б? Отож, варіант Б – фільм жахів. Хто це? Наче ніхто не мав прийти. Все нормально. Фух, хто це? Моя мама. Здрасте, дітки! А я вам тут це все холодця принесла, смачний, м'ясистий. Дякуємо. А де тість? А він не прийде. Де тість? Що значить де тість? Я ж кажу, він не прийде. От. Ти краще холодець попробуй. Такий смачний, з хріном. Я вас питаю, де Юрій Іванович? Скільки раз тобі казать, його не буде, в нього цей запор. Тьфу, ти запор сказала. Запой! Хоча лучше б у нього був двохтижневий новорічний запой. Мам, ти нас так налякала. Та перестаньте, ви лучше холодець поїжте. Понюхайте, як смачно пахне. Щось ніякого запаху? Як ніякого запаху? В тебе що, коронавірус? Та ні, я кажу, ніякого запаху, тільки вонь якась смердить цей ваш холодець. Ну, слава Богу. То єсть в смислі? А ти такий? В смислі, що ми не хочемо це їсти, пожалуйста, залиште нас в спокої. Ми хочемо побути вдвох, понятно? Ладно, ладно, піду я. Скоро починається моя любима «Говорить Україна». Давайте. Дякую за холодець, мама. А я не твоя мама. Я тебе украла в дитинстві у своєї старшої сестри, поки та спала з моїм чоловіком. А твій справжній батько зараз в Албанії в сім'ї собак. Мама, це правда? Та ні, це я вам сюжет розказую. «Говорить Україна», вчорашня передача. Господи, пожалуйста, залиште нас вдох, щоб ноги вашої тут не було. Добре, добре, іду. Але відрізану ногу я тобі пригадаю. Та йди вже! Фух, дурдом. Ага. Ваня, ну нарешті ми залишились вдвох. Може... Mm.
І так, знову час обирати, в якому жанрі продовжувати. Варіант А – бойовик. Варіант Б – індійський фільм. І так, варіант А. Варіант Б. Отож, варіант Б – індійський фільм. Кохана, всіх вісьмох дітей ти відправила? Твоя прибацана мама нарешті пішла? Ти зараз думаєш про те, про що я? Так, давай танцювати! Може, це моя коханка? О, ти мені зраджуєш? Не смій такого казати. Можливо, це прийшов мій коханець. Що? Ти мені зраджуєш? А взагалі, можливо, це доставили піцу? Скоріш за все, бо мій коханець працює доставщиком. Що я твій батько? Що? А ще ми чоловік і дружина. А ви брат і сестра. Почекайте. Ми брат і сестра, які одружились, завели 8 дітей? Що робити в цій жахливій ситуації? Як що? Танцювати? Ми з газової служби. А все, що ми вам тут наговорили, це галюцинація. У вас капець, яка утечка газа. Провітріть кімнату. Фу-фу-фу. О, який дурдом, господи. Фух. Ваня. Ну, нарешті ми з тобою залишились вдома. Може, вже... І знову настав час обирати, в якому жанрі продовжувати. Варіант А – бойовик. Варіант Б – еротичний фільм. Та яке нахрен еротика? Зараз буде бойовик, бо я там з самого початку номера заряжу. В цій шапці жарко, понятно? Бойовик! В нього нога поламана, я б з ним не спорив би. Варіант А – бойовик. Хто це? Я відкрию. Там відкрито. Я питаю, хто це? Це мій однокласник Василій Борисов, полковник. Ваня, ми з мужиками їдемо на рибалку. І без тебе ми не впораємось. Василій Борисов, ти ж знаєш, у мене сім'я. Я з цим зав'язав. Ваня! Нас троє, а їх 12. 12 по 07. Добре. Зраза.
Ваня, мені здається, ти якось не так активоване вугілля використовуєш. Нічого, через шкіру всмокчеться. Ліса, кохана, I'll be back. Те, що ти будеш бекати всю ніч, я і так знаю. Я проти. Аліса, я маю йти. Я маю помститись за свого батька. Тоді йди. Але ти маєш пообіцяти. Якщо наші діти помруть, ти їх виховаєш. Може, якщо ти помреш? Вибач, дурак, якщо я помру. Ой, ма. Ой, Боже мой. Якщо, не дай Бог, хтось помре. Там 12 бутилок. А хтось помре. Ти маєш доглянути за дітьми. Понятно? Ваня, я буду плакати всю ніч і молитись за тебе. Краще просто постав біля ліжка тазик. Хто стріляв? Спина! Щось трошки радикуліт прихватив. Ваня, слухай, рибалка відміняється, я на електрофорез. Давай, пока! Господи! Я навіть радий, що нікуди не треба йти. Якийсь просто дурдом. Ага. Ну що? Нарешті! Нарешті ми з тобою вже вдвох. Ну давай вже зробимо це. І так, друзі, зараз ви маєте максимально зібратися, адже у вас останній вибір в цьому номері. Це четвертий вибір, на 4 більше, ніж цього року в Білорусі. І так, в якому жанрі продовжувати далі номер? Варіант А – радянська класика. Варіант Б – еротика. Варіант В – перша радянська еротика. Варіант А – люди спалили свій вік. Варіант Б. Варіант В. Отож, перша радянська еротика. Аліса Володимирівна, давайте присядемо на софу. Товарищ, товарищ, зачем вы положили свою руку мне на коленку? Это возмутительно. Хоть и приятно. А так? Возмутительно. А так? Возмутительно. А так? Допустимо, но уже неприятно. Алиса Владимировна, почему вы уже 3 года держите меня в товарищ-зоне? Мало знакомы. Алиса Владимировна, мне кажется, что мы уже должны перейти Рубикон. Я достал кое-что для нашей любви. Что же это? Резиновое изделие номер 2. Батюшки мои, это же такой дефицит! Да! Я 7 лет за ним в очереди стою. Что? Распечатаю. Нет, подождите, я так не могу, если кто зайдет, а? Я закрыл двери на шпингалет. А если кто вырвет шпингалет? Я подпер двери с шифонером. А если кто отодвинет шифонер? Я подпер шифонер югославским диваном! Голубчик, у вас есть югославский диван? Что ж вы раньше не сказали? Возьмите меня! А, нет! Я все равно не могу я. Алисочка, за родину! За Сталина! Если так, я готова. Thank you.
Мы что, так и будем лежать? Да, потому что в Советском Союзе секса не было. А где был? Например, в Индии.